Чим у вас асоціюється виробництво рису? Швидше за все, це великі поля десь Південно-Східній Азії. Однак мало хто знає, що вирощуванням цієї культури в дійсно вражаючих масштабах займаються і в Україні. Знімальна група телеканалу «Репортер» тримає шлях до селища Ліски, що розташоване в 200 кілометрах від обласного центру, між містами Вилково та Кілія. Саме тут на нас чекає знайомство з найбільшим підприємством з виробництва і обробки рису в нашій країні. Агрохолдинг «Рис без Арабії» відкрили ще наприкінці 70-х. Це господарство займає більше 5000 гектарів землі. Тут вирощують не тільки так зване біле золото, але і озимі. Таке масштабне виробництво вимагає особливої обробки. На території, крім полів, є майстерні, мехток, де переробляється рис, а також рисовий завод. Цьогоріч збір врожаю відклали на цілий місяць. Виною цьому погодні умови. Холодна весна, низький рівень води в Дунаї значно вплинув на кількість врожаю. Але на виробництві запевняють, незважаючи на труднощі, якість продукту залишається на високому рівні. Ріс можна обробляти либо тракторами наземно, по воді, либо авіацією. Ми працюємо авіацією. Для уборки рису потрібні комбайни, но которые на гусеничном ходу. Бывает осень сухая, дождей нет. И можно убрать обычными колесными комбайнами. А так как в этом году у нас прошли дожди, в чеках болото, то только могут работать там гусеничные, комбайны на гусеничном ходу. Перед тим, як почати розповідати про сам процес збору та обробки цієї культури, давайте дізнаємося про неї трохи ближче. Українець сьогодні споживає в межах 3 кг рису в рік, тоді як у Китаї – 77 кг. Рисові поля осушують тільки на час збирання врожаю, після чого знову заливають водою. Заморозки здатні майже моментально погубити цю рослину, і весь врожай пропаде. Найчастіше солому, яка залишається після збирання врожаю, використовують в якості сировини для виготовлення паперу та картону. Також її скачують стоги, щоб опалювати печі для обробки рису. Загальний рівень внутрішнього виробництва рису забезпечує лише 35% потреб на ринку. Тому на сьогодні він є імпортозалежним. Вирощування риса, затратна частина, увеличилась в 2-3 рази. А реалізація риса за останні 5 років увеличилась тільки на 8-10%. Треба вирощувати сорта преміум-класу. Тому що звичайні сорта, їх не хочуть просто купувати. Для вирощування цієї примхливої культури більш всього підходить саме морське узбережжя. Піщані, засолені чи болотні ґрунти не придатні для культивування рису. Однак крапельне зрощення допомагає розширити місце посіву. На відміну від більшості світових виробників, які вирощують рис у теплицях, а лише потім переносять на відкритий ґрунт, в Україні рис засівають. Нам це пояснили тим, що такий спосіб не вимагає великих затрат. Перед цим земля проходить декілька етапів обробки. Спочатку поле вирівнюють трактором, потім удобрюють та сіють у чеки. Це невеликі ділянки, які огороджені спеціальними стінками для утримання води. Її подають через водопровідну мережу. Затоплення продовжується, поки рис не дозріє, протягом 6 місяців. Цей сезон видався найскладнішим за останні 20 років, зізнаються на виробництві. Збирати культуру важко, адже через сильну вологість повітря рослина не встигла висохнути, а сам ґрунт перетворився на болото. Наверное, это первый раз такого вот условия. Сейчас дожди, здесь рис, это культура, выращиваемая с водой постоянно. Ее спустили в воду, но дожди, сейчас ее опять намочили эту землю, и сложнее управлять комбайном. Після збору рису на чеках він потрапляє на висушування. Одну ділянку можна обробити за 1,5 години. Вигружати зерна доводиться раз на півгодини. За весь сезон підприємство збирає близько 10 000 тонн рису. Це сушилка. Рис, коли ми веземо з поля, ми його завозимо одразу на очистку, от туди. Потом с очистки завозим его сюда на сушилку. Здесь мы его сушим, с сушилки завозим в склад уже на хранение. Сушилки, получается, у нас работают, вот вы видите, на соломе, на тюках соломы. Вот это тюки, с которыми отапливаются, обогреваются, котлы, топятся. За день одна сушилка може впоратися з 50-80 тоннами культури. Все залежить від вологи зерен. Чим вона більше, тим менше кількість. Цей раз вона становила 20-25%. Найбільший показник за останні декілька років. Далі оброблений рис потрапляє до ангару та чекає своєї відправки на завод, аби перетворитися на продукт, до якого ми звикли. Це склад для хранення рису. Рис з поля, з-під комбайна ми веземо на очистку, після очистки веземо його на сушку. А сушки вже веземо сюди. От в такому виді рис у нас храниться в складі, от такому, до переробки.
Потом отсюда его берут на переработку, на завод везут, а после завода уже он получается, вы его уже видите таким, каким, ну, он есть на прилавках магазинов. Через підвищення цін на воду, паливо та засоби захисту для рослини підприємство може скоротити кількість продукції, але поки тримається на плаву. Основний конкурент нашої культури на ринку – дешевий китайський рис. Тож основним прибутком є експорт. Попитом вітчизняний продукт користується у Туреччині. Китайський рис – це дешева продукція, скажімо так. Для населення це дешева продукція. Но население также должно понимать, и многие уже понимают, китайский рис уже давно завезли на рынок наш, но и многие понимают, что те, кто попробовал рис, наш и китайский, наш рис по вкусу и качеству намного лучше китайского. Не дивлячись на досить важкий характер роботи, на підприємстві кожен любить свою справу та сподівається на те, що колись наш одеський продукт буде найзатребуванішим у всьому ближньому зарубіжжі. Тетяна Боромбей, Костянтин Нещерет, телеканал «Репортер».